Бути в Рівному чистим водоймом чи ні? Скільки на це потрібно коштів? Хто має оплатити такий проєкт? Відповіді на ці та інші питання обговорили на нараді з представниками консалтингових компаній. Зустріч ініціював секретар Рівнаради Віктор Шакарзян, аби розпочати очищення міських водойм. Представили, зокрема, дослідження Університету водного господарства та природокористування про очищення Устя та Басового кута. Наше місто навпіл ділить річка Устя. Річка Устя, вона єдина, яка тече лише в Рівненській області, тому не буду заходити далеко, нам необхідно її відновити і придати їй, довести стан води до доброго стану по європейській класифікації. Я б назвав би також проблему керування управління земельними ресурсами в басейні річки Устя і Басівкутського водосховища. Мусимо згадати про некеровану забудову заплави верхнього б'єфу, що треба зупинити однозначно, оскільки верхня частина заплави виконує роль природного фільтру. Створити реєстр водних об'єктів, а також і водну стратегію міста – глобальні плани міських управлінців. Представники єврокомпанії загалом підтримали створення проєкту з очищення рівненських водойм. Насправді цей проєкт є дуже цікавим, з величезним потенціалом і, що найголовніше, дуже цікавий для екологічної структури Євросоюзу. Він справді покращить життя та екологічну ситуацію величезній кількості людей. Понад 300 тисяч жителів міста стануть хоч трохи, але щасливішими. Показали, які вже є напрацювання, і подали для грантових безпосередньо підприємств, для того, щоб вони запроваджували свої сторони, вислухали нас, побачили ту проблему, яка дійсно є в реальності, тому що нам екологію треба берегти, і водойми ці, які в нас є, існують, їх треба підійти до них комплексно і намалювати дорожню карту для того, щоб почати щось і робити. Заручившись підтримкою та допомогою європейських донорських організацій, проєкт очищення рівненських водойм може стати першим кроком до початку якісних змін в місті. Наталія Велянок, Богдан Корб'як, телеканал ITV.